Жителям краю нагадують про оформлення субсидій, завдяки яким можна суттєво економити при оплаті комунальних послуг. Уже звернулося понад 97 тисяч жителів Тернопільщини, повідомили у Департаменті соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Необхідно ще до опалювального періоду звернутися за призначенням субсидій, і тому маємо таку кількість звернень. Крім того, як ви знаєте, було роздано всім знову заяви і декларації для того, щоб люди, які не чули, не бачили, ще раз нагадати їм про те, що в них є право звернутися за субсидією. Хочу сказати, що з тих 97 тисяч заяв оброблено вже 87 тисяч. Тобто ми маємо тепер стабільний показник по області. Це є 90%, 92%, 93%.